Залізничний вокзал – це не тільки місце, куди прибувають та відбувають подорожуючі. Це завжди й окраса міста, і його головна принада. Сучасний київський вокзал пропонує своїм пасажирам багато різних послуг. Таких різних, як і сам вокзал. Що ж, давайте зайдемо всередину і перевіримо все, як є. На київському залізничному вокзалі є кілька зал очікування. Одна з них безкоштовна. Перебування в іншій платне – 70 гривень за добу. Однак тут більше зручностей. Є навіть дитячий куточок з іграшками, у кріслах є розетки, аби зарядити свій гаджет. На першому поверсі вокзалу для зручності пасажирів є різні каси продажу квитків, загальні, каси для інвалідів, військовослужбовців та учасників АТО і для пасажирів з дітьми. Для подорожуючих, які згодні платити більше, є зала підвищеного комфорту. Мандрівників тут майже немає. Посередині просторової зали фонтан, мармурові статуї, м'які крісла, працюють телевізори і є навіть безкоштовний доступ до Wi-Fi. Година очікування в залі підвищеного комфорту Київського залізничного вокзалу коштує 100 гривень. 250 гривень маєте викласти, якщо будете перебувати тут більше години, але не більше однієї доби. А от в безкоштовній залі очікування вільних місць – катма. Зала погано освітлена, а подорожуючі сидять на своїх валізах, стоять просто біля вікон. Аби зарядити свій телефон, люди відключають термінали, щоб дістатися до розетки. Натомість на другому поверсі, в залі підвищеного комфорту, розетки є біля кожного шкіряного крісла. В залі підвищеного комфорту пасажири мають змогу взяти в оренду Powerbank. Для цього треба завантажити на свій смартфон спеціальний застосунок, сканувати QR-код і оплатити 10 гривень за 30 хвилин користування або ж 45 гривень за цілий день. У безкоштовних залах бачимо багато безхатьків та жебраків. Тут треба бути уважними. Речі ліпше зберігати або в автоматичних камерах схову, або ж здавати в багажне відділення. Багажне відділення працює цілодобово. Вартість зберігання вашого багажу коштує 40 гривень за добу. Але треба пам'ятати, що календарна доба закінчується о 24-й годині. І це незалежно від часу надходження речей на зберігання. Сервіс на залізничному столичному вокзалі доволі різноманітний. Тут можна знайти товари та перекуси для мандрівників з різними гаманцями. Для зручності перебування пасажирів на вокзалі тут можна придбати їжу, напої, пресу і сувеніри. Ці точки продажу розміщені по всьому вокзалу. Загалом столичний залізничний вокзал пропонує сервіс для мандрівників з різними бюджетами. Але за європейський рівень все ж таки доведеться доплачувати. А наша програма зичить всім пасажирам приємних подорожей. І повертайтеся до Києва, адже він такий різний. Андрій Нєшин, Євген Солодовник для рубрики «Київ різний».